Добрий день, 12 година, час новин на АТР, 27 жовтня, 1338 день анексії Криму. У студії Ескандер Маметов. Вже за 2 години літак із Ільмі Умеровим та Ахтемом Чийгозом має приземлитися у Борисполі. Звільнені заступники голови Меджлісу кримсько-татарського народу відклали переліт до української столиці заради зустрічі з президентом Туреччини Реджеп Таїп Ердоганом. Зустріч пройшла в офіційній резиденції президента Туреччини в Анкарі. Про це на своїй сторінці у соцмережі повідомив голова кримсько-татарського Меджлісу Рефат Шубаров. Заступники голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ільмі Умеров та Ахтем Чийгоз подякували турецькому лідеру за зусилля щодо їх звільнення, а також звернулися до нього із закликом допомогти десяткам інших незаконно переслідуваних, заарештованих і засуджених у Криму. І вже о 16-й годині, одразу після перельоту, зустріч із Ільмі Умеровим і Ахтемом Чийгозом проведе український президент Петро Порошенко. Наші журналісти стежать за перебігом повернення колишніх бранців Кремля. Деталі дивіться у наступних випусках «Заман». Підвищувати рівень міжнародної підтримки, санкцій і тиску на Росію. Такі наміри нині має Україна. Про це напередодні під час трансатлантичного форуму із співпраці з НАТО заявив Павло Клімкін, міністр закордонних справ України. Він зазначив, що санкції та політичний тиск на Росію працюють, і їх треба лише посилювати. На минулорічній Генасамблеї ООН Україна домоглася прийняття потужної резолюції, зокрема про порушення Росією міжнародних норм та прав людини. Наступного року ми запропонуємо прийняття ще однієї резолюції, яка буде ще серйознішою, ніж попередня. В ній буде стверджено, що Росія не надала доступ міжнародним організаціям до окупованого Криму. Зневагу до дотримання прав людини Росія демонструє і досі. Федерація отримує більше сотні полонених на Донбасі та 38 політичних в'язнів. Особливих утисків зазнають кримські татари. Кримські татари не терористи. Вони не порушили жодної норми російського законодавства, але їх всіх заарештували. І ось це мізерний приклад того, який безлад зараз відбувається в Криму. Всі наші зусилля протягом останніх місяців призвели до того, що тепер Ахтем Чийгоз і Ільмі Умеров тепер звільнені із російського полону. І ми продовжуватимемо боротися за кожного, хто зараз ув'язнений Росією. Це питання у тому числі підніматимуть на зустрічі з спецпредставником Державного департаменту Сполучених Штатів Америки з питань України. Курт Волкер сьогодні з офіційним візитом прибуває в Україну. Відомо, що заплановані зустрічі з президентом та міністром закордонних справ. Деякі джерела повідомляють, що після зустрічі з українськими високопосадовцями Волкер вирушить на переговори із Владиславом Сурковим. Ми примусимо нас зрозуміти. Акція громадянської ініціативи «Кримсос» у ці хвилини відбувається під стінами російського посольства у Києві. Активісти вимагають від Росії розслідувати факти насильницького зникнення людей у Криму. Наша кореспондентка Вікторія Аблязова теж зараз там. Ми маємо з нею пряму мову. Вікторія, чи вийшов хтось із російських урядовців чи представників посольства? З російського посольства до людей так ніхто і не вийшов. Як розповіли організатори, нині вони приходять з такими акціями щомісяця до російського посольства через те, що їх не було почуто, коли вони зверталися до Російської Федерації з проханням поновити розслідування і знайти зниклих людей. Цього так і не сталося. Ми поспілкувалися з заступником координатора «Кримсос», організатором акції Євгенією Андріюк. Пропоную послухати. Сегодня говорим о том, что как минимум 49 еще есть политических заключенных, которые находятся либо в Крыму, либо в России, отбывают наказание, либо ожидают суда. Это все крымчане, осужденные по политическим мотивам. Но кроме них есть 16 человек похищенных и пропавших, о судьбе которых до сих пор ничего не известно. Також на акції розповіли і про людей, відомості про яких Російська Федерація не хоче брати до уваги. Втім, Кримсос провели моніторинг і знайшли нову інформацію з приводу їх зникнення. І зараз вимагають, аби їх справи були розслідувані. Якщо люди ще живі, то вони були повернені додому. Нагадаю, це вже 16-та акція, що відбувається під російським посольством. Ескандер. Дякуємо. Це була наша кореспондентка Вікторія Аблязова з під посольства Росії у Києві, де відбувається акція «Ми примусимо нас зрозуміти».
Під вартою до 12 грудня пробуде Сервер Зекіряєв, один з Бахчисарайської шістки затриманих кримських татар у так званій справі Хізбут-Тахрір. Учора апеляційний окупаційний суд розглядав клопотання адвоката пом'якшити міру запобіжного заходу для Сервера Зекіряєва. Слухання, як і раніше, проходило в закритому режимі. Адвокат Зекіряєва заявив низку клопотань. Окрім процесуальних тонкощів, навів суддям в якості аргументу, що в його підзахисного є 12 дітей. Утім, суддів це не переконало, тому залишили у силі попереднє рішення – арешт. Учитывая длительность предварительного следствия по данной категории дел, дети могут просто оказаться на грани выживания. Суд выслушал мои доводы, однако, судя по итоговому решению, никакой оценки правовой этому дано не было. Кіношні пристрасті через Матильду, знищення дерев у Севастополі задля фестивалю та квитки в один кінець у ДНР. Далі, коротко про інші події у Криму. Кіношні пристрасті. Поліція Севастополя прозвітувала, що взяла під посилену охорону кінотеатри, в яких буде демонструватися стрічка «Матильда». Тож ті, хто ризикують переглянути кіно, мають себе відчути у більшій безпеці. Прем'єрний показ фільму про пікантні стосунки імператора Миколи II та балерини Матильди Кшесинської розпочався вчора. Консервативне православне співтовариство у знак протесту розпочало релігійне стояння, ідеологом якого була колишня підконтрольна Кремлю прокурорка окупованого Криму Наталія Поклонська. Нині вона – так званий депутат Держдуми Росії. Поклонська скаржилася на стрічку прокуратуру 43 рази. Вона вважає, що кіно ображає почуття православних, адже Микола II канонізований Московською церквою. Істерія навколо фільму вже призвела до того, що прихильник Поклонської спалив кінотеатр у Єкатеринбурзі, а найбільша прокатна мережа Росії відмовилася демонструвати стрічку взагалі. Російська Троя виявилася троянським конем для Севастополя. Заради створення фестивалю в історичному центрі міста комунальники знищили дерева фісташки туполистої та десятки рідкісних чагарників. А для гостьової трибуни зрізали частину пагорба бульдозерами. Фестиваль «Російська Троя» присвячений подіям Кримської східної війни 1853-56 років. Тоді Росія втратила свій Чорноморський флот. Якщо туристи не їдуть до Криму, то мандрівниками пропонують стати самим кримчанам. Мешканцям півострова, обділеним правом на закордонні візи, випала нагода відвідати мальовничі терикони окупованого Донбасу. Такі рекламні оголошення з'явилися у Сімферополі. Кримчанам пропонують насолодитися туром до Іловайська, Макіївки та Старобешевого. Чи користуються популярністю поїздки на прифронтову зону серед кримчан, поки невідомо. Активіста, який активно виступає за захист прав політв'язнів, побили у Санкт-Петербурзі. Про це повідомляє Фейсбук-сторінка руху «Солідарність». На Володимира Шпіцина напали біля власного під'їзду, отруїли балончиком із сльозогінним газом, сильно побили. Нині активіст збирається скаржитися до правоохоронних органів. Володимир Шпіцин бере активну участь у організації протестних акцій у Петербурзі. Напередодні брав участь в одиночних пікетах стратегії 18. Это связано с его гражданской позицией. Это нападение с его политической деятельностью. Владимир выходит ежемесячно на акции в поддержку политзаключенных, давая жесткую критику нашим властям. В какое именно время я возвращаюсь, я не говорил никому, даже близким друзьям и родственникам. Поэтому я абсолютно не ожидал ничего подобного. Снял, наверное, для отчета на свой мобильный телефон фотографии моего окровавленного лица и оставил меня там, так сказать, в луже, ушел. Кинути Ксенію Собчак за ґрати на 5 років. У Росії вимагають посадити претендентку у президенти за її заяву по Криму. Кілька днів тому на прес-конференції Ксенія Собчак публічно визнала Крим українським. Лідер ЛДПР Володимир Жириновський тепер вимагає посадити її. Депутат від російської компартії Валерій Рашкін звернувся з вимогою до Генпрокуратури, аби та надала оцінку словам Собчак та перевірила, чи не містять вони заклики до порушення територіальної цілісності. С точки зрения международного права Крым украинский. Точка. Мы нарушили наше слово. Мы нарушили Будапештский меморандум 1994 года. Мы обещали, и мы это обещание не выполнили. Точка.
Захистити татарську у Татарстані. Із такою вимогою активісти прийшли під будівлю Державної ради Республіки Татарстан. Нині в республіці за рішенням прокуратури татарську мову виключили з переліку обов'язкових предметів. Заняття у школах переводять на факультативну форму. Захистити статус татарської мови активісти прийшли під будівлю Державної ради Республіки. Депутати саме проводили чергове засідання. Усім на вході вручили татарську абетку. Терористи на сході країни знов застосували реактивну систему залпового вогню «Град». Вони випустили понад 20 снарядів в районі Троїцького на Луганщині. Загалом ворог 20 разів порушував перемир'я. Гаряче було на Донеччині. Бандформування спрямувало вогневу активність на Приморський напрямок по оборонцям Гнутового, Водяного та Павлополя. Били з мінометів. В Авдіївці переважно застосовували великокаліберні кулемети та гранатомети. На Луганщині з гранатометів били по станиці Луганській. Неподалік Пісків отримав бойову травму один український воїн. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 20 разів порушили перемир'я. Сили АТО 16 разів застосовували зброю на ураження противника. Черговими проявами русофобії вважає кремлівський речник Пісков підозри про причетність Росії до замаху на українського нардепа Ігоря Мосійчука. Напередодні радник міністра внутрішніх справ України Іван Варченко заявив, що слідство як одну із версій розглядає російський слід. Зокрема, підозрює можливу причетність до вибуху у Києві Рамзана Кадирова. Відгукнувся і сам лідер Чечні. Він відкинув будь-які звинувачення на свою адресу і заявив, що вже забув про того, хто довів, цитую, свою нікчемність, розстрілюючи портрет Кадирова. Ігор Мосійчук, тоді ще комбат добровольчого батальйону у грудні 2014-го, записав відеозвернення до Кадирова, закликав забрати із окупованого Донбасу своїх найманців і пообіцяв боротися за вільну від Путіна та Кадирова Ічкерію. Ми допоможемо нашим братам звільнити Ічкерію від таких собак, як ти. Слава Україні! Слава вільній Ічкерії! Народного депутата Ігоря Мосійчука прооперували і перевели в іншу лікарню. Його життю нічого не загрожує. Лише вчора під вечір ЗМІ дізналися про стан п'ятої жертви теракту – 56-річної Ірини Рибіцької. Її прооперували. Кулька з начинки бомби увійшла в голову жінки на 4 сантиметри і роздробила череп. Вона не приходить до тями після вибуху, який стався перед прохідною одного з телеканалів. 2 людей від нього загинуло, ще 3 були пораненими. Прокуратура схиляється до версії замаху на життя народного депутата Ігоря Мосійчука. Асад винен у застосуванні хімічної зброї проти цивільного населення. Такого висновку прийшли експерти ООН. Це стосується бомбардувань міста Хан-Шейхун, що у сирійській провінції Ідліб. Отруєний газ «Зарин» був використаний на початку квітня цього року і доправлений бомбардувальником Су-24. Тоді загинуло щонайменше 74 цивільних. Ще кілька сотень людей отруїлися. Загалом експерти зафіксували 33 випадки застосування хімічної зброї у Сирії, 27 з яких вони покладають на урядові війська Асада. Щодо решти 6 досі ведеться розслідування. Твіттер заборонив рекламу Russia Today і агенції «Супутник» проєктів, фінансованих Кремлем. Керівники соцмережі пояснюють, таке рішення ухвалили через висновки американських розвідників. При цьому компанія заявила, що направить на благодійність майже $2 мільйони, які були отримані від продажу реклами цими компаніями за останні 6 років. Всі ці гроші підуть на дослідження про використання Твіттера під час виборів. У МЗС Росії таке рішення вже назвали порушенням свободи слова і пообіцяли вжити заходів. У січні 2017-го американські спецслужби оприлюднили доповідь про втручання Росії у президентські вибори у США за допомогою хакерів і ЗМІ, у тому числі Russia Today та «Спутник». У Кремлі при цьому ці звинувачення відкидають. На 10 літер менше. Казахстан переходить на латиницю. Президент Нурсултан Назарбаєв підписав відповідний указ. Повідомляється, що перехід буде поетапний аж до 2025 року. Тоді казахстанці остаточно отримують абетку із 32 замість 42 літер. Уперше про намір перевести письмо на латиницю Назарбаєв заявив ще у 5 років тому і відразу ж поспішно запевнив, новація не означає відмову від російської мови. Вона в державних установах використовується на рівні з казахською. Президент зазначив, перехід на кирилицю у 1940-му був політично вмотивованим. Раніше від кирилиці відмовилися 4 пострадянські країни – Азербайджан, Молдова, Туркменія і Узбекистан.
Співачка Джамала телеканалу АТР розповіла про свою першу новорічну пісню, про мрію написати повний альбом кримсько-татарською та про те, як стала обличчям кампанії із запобігання торгівлі людьми. Міжнародної організації з проблем міграції. Кампанія використовує її пісню «Шлях додому», що дуже символічно. Співачка і сама визнає, на дорозі до її мрії стала анексія Криму, а схід України потерпає від агресії сусідньої держави. З 2014 року до втікачів від війни чи переслідувань по всьому світові, на жаль, долучилися мільйони громадян України. Потому что случилась оккупация, потому что нас забирают Донецк и Луганск постоянно, и поэтому постоянные жители приезжают, и они в поисках работы, они в поисках заботы, и, конечно, они попадают больше всего под этот риск. Наразі це всі новини на цю годину. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман» о 1-й годині дня. Придбайте підписку на наш телеканал на сайті АТР і отримайте доступ до архіву першого кримсько-татарського. Будьте з нами, ваша підтримка важлива для нас.